Ситуація на Донбасі, обороноздатність української армії та співпраця Києва і Вашингтона у сфері оборони. Ці теми обговорили Петро Порошенко і спецпредставник США Курт Волкер напередодні, повідомляє сайт президента. Співрозмовники наголосили на подальшому продовженні санкційної політики щодо Росії аж до повної деокупації української території. Також на зустрічі Порошенко і Волкер порушили питання про енергетичну безпеку в контексті «Північного потоку-2».